якщо це починається, то потрібна і лікування, да, потрібно психіатричне лікування і потрібен психотерапевтичний супровід. Причому, чим раніше буде діагностовано, виявлено, тим легше це, звичайно, можна буде з цим справитись. На жаль, оці поневіряння пошуку різних хвороб, вони призводять до того, що людина часто звертається вже до психіатра чи до психотерапевта тоді, коли це вже така досить така тривала історія. І я хочу сказати, що набагато легше якби проводити профілактику цього, ніж саме лікування. І, власне, оцей наш марафон, він про це. Так? Тобто, по суті, профілактика виникнення, попередження виникнення панічних атак – це відреагування своїх емоцій, це підвищення своєї стресостійкості, ну і з використанням тих способів, які пропонує тут пропонуються, вони також дуже дієві. Так? Тому що йдеться про те, що це має бути в першу чергу хороший сон турбуватися. Тобто одна із перших ознак, що з людиною щось не так, що вона виснажена, це порушення сну. Тому перша турбота – це про сон. Ну і був тут марафон, да, був тут розмова багато про те, як добре спати, гарно відпочивати і відновлюватись. Це турбота про себе, тобто турбота не тільки про близьких, а це турбота обов'язково про себе. І ми пропонуємо, знаєте, розробити таку ніби як аптечку цієї турботи. Аптечка швидкої допомоги собі. Ну, я можу вам зараз запропонувати, спробувати таку аптечку скласти, але я думаю, що ви тільки почнете. Ну, ніби як чим більше в цій аптечці пунктів, тобто це щось таке, що ви можете робити для себе приємне, для того, щоб одержувати задоволення. І це якісь такі можуть бути дуже прості речі, які ви можете просто собі навмисно робити, да? Навмисно виділяти на цей час. Тому що чомусь якраз для цього от у нас тобто, завжди знаходяться важливіші справи, ніж я сам чи я сама. Так? Що це може бути? От я буду називати теми, а прошу вас просто собі записувати, що для вас з цього, чи приноситься для вас задоволення, чи ні, і якось для себе це конкретизувати.